Всім привіт, вітаю! Сьогодні трішки покажу вам свої порожні баночки, тобто те, що закінчилося, що беру нове використання. Ну і так трішки з вами поговоримо. Ну, по-перше, зараз от чим займалася, дивіться, яка в мене гарна рука. Передивлялася всі свої олівці для очей, для губ. Хотіла дещо повикидати, та трішки там і викинула вже такі огризочки. От, а тут передивилася, зрозуміла, що мені потрібна нова точилка для олівців, бо та, що в мене є, щось дуже погано точить їх, а не точить, а ламає. От, і подивилася, що, в принципі, у мене багатенько їх, нічого купувати не збираюся поки що. Ну, от така в мене кольорова гама, люблю всі відтінки смарагдові, люблю такі от фіолетові, ну, а користуюся от цими двома, такі от темно-сірі. Сіро-синій і коричневий. В основному це отакі мої два улюблені олівці від Avon. Ну, а так, звичайно, бачите, відтіночки гарні і для губ, і для очей. Ну, користуюся, але ну, не скажу, що рідко, кожного дня я фарбуюсь, коли йду на роботу. От, ну, поки що з олівцями в мене проблем немає, тому купувати не буду. Так, далі. Купила, дівчатка, з'явилися календарики для жінок. Ну, це я купила для жінок. Календарики на 2024 рік уже з'явилися в кіосках. Ну, як ми називаємо, да, Союз Печать, але це вже не Союз Печать, просто кіоск преси. 85 гривень коштують такі календарики. Знаєте, вони з'являються і їх уже дуже швидко розбирають. В одному пішла, вже розібрали, в іншому теж розібрали. От уже в третьому знайшла, і то було всього 3 штуки. Взяла для жінок. Ну, звичайно, вони вже не тієї якості, що були раніше. Отут вони скріплені дуже якось так. Похапцем, здається, знаєте, але мені такі календарі подобаються, люблю відкривати, люблю відривати, люблю читати інформацію, і тут уже всі свята, всі дати такі от святкові, всі церковні свята по, як ми кажемо, по-новому. От, тому, дівчатка, кого цікавить така друкована продукція, то звертайте увагу. Так, ну а тепер давайте трішки розповім, що в мене закінчилося і що взяла на заміну. Так, перше, що в мене закінчився, це отакий лак для волосся. Купувала його в АТБ. До речі, теж була на минулому тижні непогана акція на цей лак для волосся, але я не купила, думаю, хочеться спробувати щось нове, а цей супер, мені підходить, ціна, якість, все добре. В Єві на заміну купила от такий лак, це Колібрі фірма. Планую найближчим часом пофарбуватися такою фарбою від цього виробника. І от цей лак для волосся з пантенолом, четвірка, рухлива фіксація та об'єм, без склеювання, тут 210 мл. Коштував, ну, завжди проблема в мене з цінами, до 60 гривень, це в Єві. І вже почала користуватися, ви знаєте, лак чудовий, не знаю, все працює, пульверизатор працює. Дійсно, він без такого аромату якогось надоїдливого, ну, супер, супер, мені подобається. Так, закінчився от такий освіжувач повітря, вірніше, це нейтралізатор запахів, це Pharmacy, лінійка Smart Life, український виробник, який блокує всі, нейтралізує будь-які неприємні запахи. Тут у нас іде 300 мл, дуже мені подобається такий аромат лимонаду або сітро, як ми називали в дитинстві. Чудовий, можу порекомендувати. Просто зараз в мене так виходить, що я не, ну, тимчасово не роблю замовлення в фармасі. От, тому взяла от на заміну, купила в Єві от такий освіжувач повітря, iFresh, Juicy Fruit, тут соковиті фрукти, 300 мл, бачила, що такий освіжувач купив Ігор Мушта. Ігор, привіт тобі, якщо дивишся. Казав, що дуже хороший аромат. Ну, теж десь, по-моєму, в Єві
54 гривні, в Новосі бачила 56 гривень. Ну, зараз уже так почали користуватися, дійсно приємний аромат, але, звичайно, він ненадовго нейтралізує ці неприємні запахи. Оцей все-таки справляється краще. Так, далі, от така умивалочка в мене закінчилася, лінійка Optimals, це Oriflame. Тут йшло так, що тут у нас вітамін С. Ну, коротше говоря, це умивалочка, яка йде з капсулами, от такими синенькими капсулками. І ця умивалка йде гелева, але мені все-таки більше подобаються кремові. От. Але результат хороший, користувалася разом з таким от спонжиком від Oriflame, я її показувала вам в замовленні. Все чудово і очищає, і масажує. Ну, супер, супер. І коли я використовувала цей гель без спонжика, то ці частинки синенькі, вони ніби, знаєте, якби, ну, випадали, і не так якось вони трималися так в руках, так? А коли з спонжиком користуєшся, то вони всі залишаються на ньому і ніде нічого не дівається. Так. От такі рушники закінчилися, це диво. Я вам показувала такі от упаковка з кішечкою. Суперові рушники, мені подобаються. Якщо ще колись буде на них акція, то обов'язково повторю. Ну а на заміну в Єві купила от такі рушники паперові, 130 листів. Літо. Ну, знаєте, чому захотілося саме в такій упаковочці? Тому що такі рушники ми ну, якби знімаємо, рушник забираємо, і він просто в нас білий стоїть. А мені захотілося просто, щоб в мене не тільки рушники були, а і от такий був переді мною чудовий малюночок, літо з такою от дівчинкою. І, ну, так, знаєте, щоб було приємно і подивитися, і, можливо, трішки якось підняти настрій. А рушники, мені здається, непогані. Я ще їх не відкривала, буду брати використання. Ага, я вам не сказала, що я взяла ж на заміну умивалці. У мене зараз от такі, от така умивалка. Це від Avon, вибачте, лінійка Planet Spa з білим чаєм. Да, дуже-дуже тут такий приємний аромат. Так він мені подобається. І взагалі, колись ця лінійка була вже в Ейвоні, і вона була популярна, користувалася у дівчат, ну, хорошим таким попитом, купували. Мене подруга любила цю умивалочку, от, та й зараз любить. І от зараз змінили, мені здається, пакування, ну, можливо, трішки склад, а так аромат залишився той же, і він просто-просто чудовий, бомбезний, хоча ця умивалка і не кремова, а гелева, але мені подобається нею користуватися. Так, ну і також покажу серветки. От такі друзяки закінчилися. Уже не раз вам показую товари цієї марки, друзяки, діточок, яка продається в просторі. Чудові всі засоби, все підходить, все подобається з екстрактом ромашки. І на заміну взяла от такі антибактеріальні серветки, своя лінія, 60 штук. І також от недавно теж в просторі купила от такі клія. Ще не відкривали, теж вони йдуть дитячі. Волої серветки для дітей, мабуть, без аромату, не знаю. Думаю, що все буде добре, все підійде і сподобається. Так, ну і в кінці все-таки покажу цей спонжик. Вам покажу вже його і викину. А цей новий від Oriflame візьму у використання. От такий він, знаєте, в сухому вигляді він трішки менший. От, а взагалі-то, коли починаєш ним користуватися і намочиш, то він трішки збільшується в розмірі і в об'ємі. Чудовий спонж. Звичайно, можна такі спонжики купити десь і дешевше, і в цих всіх дешевих наших магазинах, по типу Аврори, Бонус, Червоний Маркет. Також, я знаю, дівчата замовляють такі спонжики на Аліекспрес. Ну, де хочете, там і замовляйте. Саме головне, що хороший результат вони дають. Ще раз повторюю, масаж, очищення, ну і такий ніби трішки лімфодренажний такий масаж. Ну, не знаю, мені дуже-дуже подобається. Якось я вже звикла миватися за допомогою таких спонжиків, і мене все влаштовує. Хто не пробував, спробуйте. Ну,
не сподобається, то вони не такі вже і дорогі, викинете та і не будете вже заморочуватися. Ну, от так, от такі новини у мене на сьогодні. Зараз у нас вечір четверга, завтра п'ятниця, новий день, можливо, буде якесь нове відео. Ну, а на сьогодні в мене все тихої, спокійної вам ночі і вечора. Хто буде дивитися мене зранку або вдень, теж вам спокійної, мирної доби. А також здоров'я і хорошого настрою, тому що зараз іде у нас період таких дуже сильних магнітних бурь. Потрібно бути дуже таким уважним, зосередженим, не нервувати, нічого такого нового не розпочинати і тримати себе в руках. Це дуже-дуже зараз важливо, тому що бурі дійсно на нас впливають. Бачу це і по клієнтах на роботі, і по людях так десь в транспорті, в магазині, всі якісь знервовані, всі трішки, ой, якісь, можливо, навіть так сказати, психічно неврівноважені. Все-таки війна дуже-дуже вплинула на ментальне здоров'я людей. Це сумно, але нічого, тримаємося, відволікаємося, і все в нас буде добре. Саме головне, підтримуємо один одного і віримо в наші Збройні Сили України, донатимо по можливості і вперед до перемоги. Все, на сьогодні все. До побачення, до наступної зустрічі. Пока-пока.